Сьогодні ми здійснили чергову приємну місію. Я звик так, що гарні справи робляться тихо, але в зв'язку з тим, що нас постійно моніторять, нас постійно критикують, зокрема міську владу, куди діваються благодійні кошти, інші кошти. Сьогодні ми здійснили приємну місію. Наразі штаб презентував нам машину, яка буде задіяна в командному штабному пункті, яка буде обороняти нашу країну, яка буде для Збройних сил України. Ми багато долучилися до того, що ми реалізували цей проєкт. Звичайно, машина куплена за кошти державного бюджету, але для облаштування до нас звернувся Генеральний штаб для того, щоб ми допомогли матеріалами. Ми закупили матеріали, ми взагалі багато закуповуємо матеріали за зверненням Генерального штабу і Збройних сил України, і дизель-генератори, і автокрісла, і інші матеріали, які потрібні для Збройних сил України. Тому сьогодні була презентація машини, ми бачимо, що це дійсно достойний автомобіль, який буде слугувати для нашої країни, який буде слугувати для наших Збройних сил. Я щиро дякую працівникам Генерального штабу, які організували цю роботу. Я щиро дякую іншим громадам, які долучалися до цього. Я дякую військовій обласній адміністрації, районній військовій адміністрації за нашу спільну злагоджену командну роботу. Сьогодні в нас також був голова нашої сусідньої громади Кам'янської. Йому дуже сподобалось те, що ми спільно працюємо з Збройними силами України, з Генеральним штабом. Вони також вже готові долучатися до спільних реалізацій проєктів. Ми обсудили деякі проєкти, які ми з понеділка знову ж таки запускаємо. Я думаю, спільно всім Черкас районом, всіма громадами Черкаського району ми долучимося і презентуємо наступні покупки. Тому все заради перемоги, все буде Україна, слава Україні і слава Збройним силам України.